Оце ця фото, це їх дітей, так? Нами оглянуто місце події. Наразі вживаються заходи по встановленню обставин, саме чого він там працював, що він робив, на яких підставах, хто йому дав добро, хто його просив це зробити. І вирішується питання про внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 271. Це порушення вимог законодавства щодо охорони праці. Санкція даної статті передбачає покарання, якщо доведемо, і особі, яка винна в цьому, до 7 років позбавлення волі. На жаль, ми поки що не знаємо свідків події, не встановлено для нас.